від початку повномасштабної війни з Росією облаштували близько 30 евакопунктів і одразу почали приймати людей, які масово тікали з зони бойових дій. Вимушено з величезним болем полишили свої домівки і сестри Тетяна та Віта. Разом з батьками та двома дітьми 11 і 14 років вони 25 березня приїхали у Смілу, вирвавшись на власній автівці з-під обстрілів з рідного міста Гуляйполе, ще в Запорізькій області. Приїхали з сестрою, з батьками, двоє дітей у мене, хлопчик і дівчинка, 11 і 14 років. Займалися, в школу ходили, і на гуртки, і на танці, і на бокс. Я працювала, не хочеться казати, працювала ж в лікарні медичною сестрою. На даний момент в лікарні повибивало вікна. Ну, в принципі, там зараз не можна працювати. Всіх жителів старалися евакуювати. Чи була централізована евакуація? Як вдалося виїхати вам, вашій родині? В нас багато було. В нас щодня виїжджають автобуси. Кожен день приїжджають тим, в кого, ну, хто не може, виїжджають автобусами. Багато людей залишилося в місті. Дехто не хоче покидати будинки, дехто не може. Багато стареньких бабушок, яких теж не хочуть люди покидати і залишати домівки. І нам довелося переховуватися у підвалах, по тижнях ночували, в принципі, і в будинку, і днем опасно було знаходитися, весь час укриття. Ті, хто мали свій транспорт, доводилося евакуюватися з міста. У нас маленьке містечко Гуляйполе, немає ніякої військової інфраструктури. Живуть тільки мирні люди, і місто бомблять з 4 березня. Ідуть тяжкі бої, тому що місто стоїть на роздоріжжі трьох областей – до Запорізької області, Донецької і Дніпропетровської. Як виглядає нині їхнє донедавна квітуче і мирне містечко, дівчата показують на світлинах. Наше місто Гуляйполе, ідуть тяжкі бої з 4 березня, дуже багато зруйнованих будинків на околицях міст і центр міста, ринок пошкоджено церква. Лікарня, в лікарні повилітали вікна, багатоповерхові будинки. Ну, в общем, люди весь час ховаються в укриттях. Родина з Південного Сходу, знайшовши прихисток у Смілі, поки зупинилася в тимчасовому евакопункті. Біженців у нас вже пройшло більше 40 чоловік. Взагалі із Львівської області, Запорізької області, які їдуть на Львів, з Луганської області, з Донецької, з Харкова, з Харківської області, і ось, будь ласка, і сьогодні із Запорізької області. Я дякую працівникам дошкільного закладу, дякую нашим батькам наших вихованців, дякую людям нашого мікрорайону. У нас є все необхідне для того, щоб щоденно зустрічати людей. Ми не маємо потреби ні в чому. У нас є ліки, у нас є консервація, у нас є консерви. Ми готуємо супи, борщі, каші, у нас є тушонка, у нас є запас паперу, всього, що необхідно. Ми завжди раді зустріти людей. Для цього у нас є все необхідне. Ми їм готуємо і теплий, і сніданок, і обід, і вечерю, і перше, і друге, і третє. І взагалі обігріваємо їх, створюємо всі необхідні умови для того, щоб людям було затишно і добре. Саме у Смілі дівчат наздогнала сумна звістка. У їхню домівку влучив снаряд. Це мене в прихожу, то снаряд попав. Це стекло повибивало.
З гіркотою дівчата переглядають фото, які надіслали сусіди. Проте, кажуть, не полишають надії незабаром таки повернутися з родиною у рідне Гуляйполе, звідки ще не виїхали рідні і багато друзів, де промайнуло їхнє дитинство, і нині залишилась часточка їхньої душі. Хотілося б, звісно, щоб наше місто вистояло, щоб допомогли їм, щоб наші військові вистояли. Дуже хочеться додому. Кожен день ми ждемо гарних новин.